Сьогодні ми віддаємо гуманітарну допомогу в Жашківській громаді для внутрішньопереміщених осіб. Холодна пора року, наші переселенці потребують теплих ковдр, а також ми їм видаємо матраци. Ми представляємо благодійний фонд «Право на захист». У час війни, на жаль, багато людей були вимушені переїхати, покинути домівки. В силу чого ми підтримуємо наших внутрішньопереміщених осіб гуманітарною допомогою. Також наш фонд надає юридичну, психологічну та грошову допомогу. Адже багато хто тікав і з-під обстрілів залишили і документи, і будинки, і житло, і роботу, і гроші, та інше майно. В Жашкові надавалася юридична допомога, приїжджали юристи, вони мобільною групою приїжджають, і люди зверталися, є багато різних питань, наприклад, втрачене майно, які зараз люди бідкаються, яким чином зареєструватися, щоб також отримати компенсацію. Є пошкоджені документи, які потрібно відновити, є, наприклад, відновлення пенсій, пільг, це все з юридичною допомогою наших спеціалістів можливо. Наша мета – допомогти їм стати на ноги з вірою у якнайшвидшу перемогу. Працівники міської ради з перших днів війни почали працювати задля перемоги і в тому числі допомагати внутрішньопереміщеним особам. Дуже багато була перша хвиля і зараз наразі з настанням холодів багато негараздів і внутрішні переміщені потребують допомоги в теплих речах, в постільній білизні, ну і інших багато речей, не буду їх перераховувати. Працює спеціально відділ, Юлія Питель у нас очолює. Спеціаліст молодий, але сповнений наснаги, натхнення. Я її обтяжую багато чим, ну нічого, вона справляється з цим. Працюємо з благодійними фондами, які відгукуються. От наразі з настанням зими дуже багато фондів відгукуються, надають допомогу. За що я дякую всім, хто бере активну участь саме в допомозі внутрішньопереміщеним. Ну і хочу зазначити, що працюємо і будемо працювати для того, щоб допомогти людям, які потребують цього, і, безперечно, солдатам. Да, є негаразди в тому, що десь затримка, погода наразі така, от сьогодні виникають питання в тому, що затримують людей внутрішньопереміщених, трохи десь затрималися з видачею теплих речей. Ну, все буває. Хочу, щоб люди зрозуміли. Ми тільки хочемо, щоб було як краще. Да, часто виходить, як кажуть народі, як завжди. Але все рівно закликаю всіх до терпимості один до одного, взаєморозуміння. Ми все-таки працюємо і з об'єктивних причин буває і щось не виходить. Але в кінці кінців все вийде і все буде перемога.
Сьогодні спільно із благодійним фондом «Право на захист» видається гуманітарна допомога для всіх внутрішньопереміщених осіб, які перемістилися з зони бойових дій, з зони окупованих територій до Жашківської громади. Саме зараз таку пору велика необхідність є у ковдрах, тому сьогодні їх і видають. Також внутрішньопереміщені особи можуть звернутися в місті Жашків безпосередньо до міської ради, в селах до старостатів для оформлення заявок на гуманітарну допомогу. При потребі будемо вишуковувати можливість і задовольняти потреби всіх.